Тема 23. Встановлення комуністичного тоталітарного режиму в Україні Параграф 3. Входження України до складу СРСР Після завершення громадянської війни Радянські Республіки мали статус незалежних держав. Такий статус мала і УСРР, однак це була імітація державності, оскільки на території Радянських Республік поширювалися закони Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки РСФРР, і саме з Москви здійснювалося управління країною. Механізм влади був простий. Російська комуністична партія більшовиків взяла на себе усю повноту влади і визначала внутрішню і зовнішню політику держави. Республіканські ж партійні організації були складовою РКПБ і виконували волю більшовицького центрального комітету. У роки громадянської війни радянські республіки позбулися суверенних прав у галузі військової, економічної і дипломатичної діяльності. Центральні відомства, розташовані у РСФРР, не враховували достатньою мірою інтереси республік, розглядаючи їх як адміністративно-територіальні одиниці. Наростання від центрових сил свідчило про необхідність вироблення більш гнучких форм союзних відносин. Між Україною і Росією велися переговори щодо упорядкування взаємовідносин. Це ж питання хвилювало і інші народи колишньої Російської імперії, на території якої. Існували тепер Радянські Республіки. Комісію ЦК РКПБ з підготовки проекту рішення про відносини РС ФРР з іншими республіками очолював Йосиф Сталін. Він був противником державного суверенітету республік. Очолювана ним комісія виробила проект, згідно з яким радянські республіки мали увійти до складу Російської Федерації на правах автономії, тобто ніяке право на державність не визнавалось. Перший секретар ЦК КПБУ Мануїльський підтримав цей план. Проти виступив голова українського уряду Раковський. Володимир Ленін втрутився у підготовку документів, пов'язаних із об'єднанням Радянських Республік. Він небезпідставно побоювався, що сталінський план лише посилить відцентрові тенденції і призведе до протилежного результату. Тому Ленін запропонував нове державне об'єднання створити як Союз Радянських Соціалістичних Республік. Союз зовні рівноправний, навіть із правом вільного виходу з нього. Однак партія не змінювала своєї. Структури і функцій, що визначило майбутній унітарний характер держави, з'їзди Рад Радянських Республік схвалили проекти декларації про утворення СРСР і Конституції СРСР 30 грудня 1922 року, відбувся перший з'їзд рад СРСР, що проголосив утворення союзу, до якого увійшли Російська і Закавказька Федерації, Українська і Білоруська РСР. Союзний договір 1922 року мав бути міжнародним однак його ніхто ніколи не затверджував і не підписував. Замість нього у Конституції 1924 року з'явився розділ Договір про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік а Конституція це внутрішній, а не міжнародний юридичний документ у складі СРСР права радянських республік ще більше звузилися. У підпорядкуванні центру залишилися найважливіші функції: зовнішньополітичні та зовнішньоекономічні відносини, армія, флот, засоби зв'язку, транспорт. Республіканський уряд мав право керувати внутрішніми справами, звітуючи при цьому перед центральними органами, вирішувати деякі питання у сільськогосподарській галузі, у галузі освіти, охорони здоров'я тощо. Однак позитивним було те, що визнавалася територіальна цілісність України, її власні, хоч і обмежені у своїх правах органи управління. Україна стала чітко окресленим національним і територіальним утворенням, що відображало її національну самобутність.